Три найголовніших правила, просто святих правил, яких нас з дитинства вчили засоби масової інформації, а саме біле не одягати, обтягуючи не носити і головне не танцювати. Ми сьогодні з Поліною Логуновою порушуємо з самого початку покамлія. Репетиція свадьби. Серйозно? Да. Я забув кільце від лимонки. З вами Поліна Логунова і Дмитрій Обрізан. В ефірі «Поп-конвейер». Yes. Дивіться сьогодні у «Поп-конвейері». Церемонія Best Fashion Awards. Для мене це вручення Оскар тільки для дизайнерів. З днем народження Сергій Кузін. Кожен сходить з ума по-своєму. Найк Борзов зав'язав з наркотиками. Я как бы все это, так сказать, понюхав. Як Олег Скрипка став ресторатором. Живе, так. Хріново живе. І Тамара Гварцителі у Києві. Треба робити те, що люди люблять. Далі. Поліночка, да. А ти не могла б стати отак от трошки? Діло. Ну просто Поліна такий розгляд. Я не для себе, я для глядачів. Я хотів порадувати нашу цільову аудиторію, чоловіків за 50. Яке ти заботливе. А ти знаєш, що в цьому році, як би це не прискорбно звучало для багатьох шанувальниць, 50 років виповнюється Джонні Деппу, Джорджу Майклу і навіть Бреду Піту. Ніколи би не сказала. Да. А Мішель Обамі наступного року буде 50, і вона вже заздалегідь готується до свого ювілею і запросила Адель і Бійонсе. Ось так от. Це скільки грошей американських громадян? Ну, вони можуть собі дозволити. Президенти. З днем народження, Сергій Кузін! Цьому гарячому мужчині виповнилось 50. Тож популярний радіодіджей і продюсер вирішив, що прослуханої за півстоліття музики вистачить, аби і самому виступати на сцені. Він не помилився. Адже знайти людину в українському шоу-бізнесі, яка б краще розумілась в рок-музиці за Кузіна, м'яко кажучи, важко. Кожен сходить з ума по-своєму. От я знайшов свою мозаїчну психопатію, яку пытаюсь какими-то такими не самыми медицинскими диагнозами нейтрализовать. Любовне попса. Так назвав Сергій Васильович все, що відбувалось в межах його вечора. А там були всенародні гуляння, хореографічні па, відбувалих рокерів і, звісно, пісні про життя. Серед авторів композиції, крім самого Кузіна, є журналісти і навіть директор фармацевтичної компанії. Виступ зібрав повний аншлаг. Вітали ювіляра діти та близькі. Приїде дочка із Лондона зі своїм парнем Росом. От посмотримо, понравиться ли англічанину славянський рок. Приїде син і вже приїхав з своєю подругою, з дівчиною. Він в Будапешті вчиться. Жена моя буде. Було і чимало професійних музикантів. Діло в тому, що він не претендує на віртуоза. Він найголовніше передає енергетику, тексти, музику. От це от іменно настроєння рокове. Тому що віртуозна музика – це зовсім інше. Є кому грати, пусть грає. І, звісно ж, та жінка, з якою Кузін ділить чи не кожен ранок свого життя останні декілька років. Ну і ще Соню треба. Ну, знаєте, як дівчинку трудно назвати другом. Це більше, ніж друг. Менше, ніж любовниця, але більше, ніж друг. Жарти жартами, а попит на музику Сергія Кузіна справді є. І з'явився він ще до презентації самих пісень. У нас так вийшло, що до першого концерту, я ще ні разу не грав, у нас вже є приглашення на наступний. Воно, мабуть, і не дивно. Адже дядько Кузін заслужив до себе і повагу, і любов. А на його сценічному дебюті публіку розігрівали самі Скорпіонс. Правда, не наживо, а з ефіру радіостанції «Радіо Рокс».